Підсумовуємо робочий тиждень разом з інформаційною програмою «Очі». Вітаю! Сили оборони успішно наступають на Мелітопольському і Бердянському напрямках та вибивають ворога з позицій на флангах Бахмута. Сьогодні річниця звільнення острова Зміїний, а Польща хоче розмістити у себе американську ядерну зброю у відповідь на розміщення російської в Білорусі. Більше у нашому огляді. Рашисти вдарили по школі у Покровському районі Донеччина. Троє працівників загинули, шестеро поранено. 66 разів за добу росіяни обстріляли Запоріжжя. Троє пенсіонерів. Московити вбили, знищили понад 30 будинків. СБУ знешкодила агентурну мережу ФСБ, яка наводила російські смерчі та урагани на Харків. Серед зрадників троє місцевих вони збирали розвіддані про місця базування сил оборони. Паші Мерседесу або екс-намісник Києву Печерської лаври продовжили міру запобіжного заходу цілодобовий домашній арешт ще на 2 місяці. У межах міжнародних навчань на протимінному кораблі Чернігів провели тренування корабельних бойових розрахунків з використанням дронів. Тим часом у Латвії щоденно наші військові вчаться володіти найсучаснішою західною зброєю, аби мінусувати окупантів. А знищених окупантів мало не буває. Влучна вогнева робота бійців 3-ї штурмової бригади під Бахмутом. На обмілілій ділянці у заповіднику Хортиця на Запоріжжі знайшли човен, якому може бути понад 500 років. Зараз його частинами забирають до реставраційного ангару. Він потребує термінової консервації, аби стати музейним експонатом. Український композитор Роман Григорів зіграв на ракеті системи залпового вогню «Ураган». Запис зробили в Андріївській церкві і назвали ритуалом очищення. Сьогодні річниця звільнення острову Зміїний. До цієї події неабияк доклалось Головне управління розвідки України. Саме їй присвятили нову марку серії «Слава силам оборони і безпеки України». Частину коштів від продажів поштових наліпок спрямують на закупівлю дронів для морського флоту. Із 1 липня українців чекатиме чимало змін. Вони пов'язані з тарифами на комунальні платежі, вартістю пального, перерахунком пенсій тощо. Детальніше про новації, що наберуть чинності з суботи, розкажуть наші журналісти. Одна зі змін 1 липня пов'язана з ковідом. З 1 липня завершуємо дію карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу. Дякую медикам, які всі ці роки самовіддано боролися з пандемією та зробили все, аби мінімізувати її наслідки. Із 1 липня лікарські засоби, що належать до програми «Доступні ліки», відпускатимуть лише за електронним рецептом. Повний перелік препаратів, які можна отримати безкоштовно або ж з доплатою за цією програмою, опублікований на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. Також у перший день липня українцям надійдуть комунальні платіжки, де буде нова вартість послуг за електроенергію. З 1 червня приватні домогосподарства сплачують за електроенергію за новим єдиним тарифом, встановленим державою. Це 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину з ПДВ. Тариф більше не залежить від обсягів споживання. Однак для тих, у кого встановлені двозонні лічильники, вартість електроенергії в нічний період з 11 вечора до 7 години ранку становитиме 1 гривня 32 копійки за кіловат-годину з ПДВ. Через здорожчання світла зросте ціна й на водопостачання та водовідведення. Таке рішення ухвалили на засіданні НКРЄКП. Щоправда, відповідної постанови ще не надіслали місцевим водоканалам. Рішення, яке пропонується, воно передбачає зростання платіжки на водопостачання, водовідведення для середньостатистичної сім'ї близько 60 гривень, підкреслюю. Тобто це не, скажімо так, занадто висока і цифра. Але ж ми маємо розуміти, що всіх, що цим ми забезпечимо належну роботу водоканалів, наявність води в крані належної якості. Позитивних змін варто чекати пенсіонерам. Із 1 липня проводитимуть індексацію та перерахунок пенсій.
Індексації підлягають пенсії, які призначені до 31.12.2022 року. Індексація пенсії – це, ну, свого роду підвищення на коефіцієнт 1,197 або на 19,7%. Не може бути підвищення складати менше як 100 гривень, не може перевищувати максимального розміру підвищення 1500. Нововведення будуть і для тих, хто планує дальні поїздки. Адже «Укрзалізниця» запровадила перші купе для жінок у потягах з сполученням Харків-Ясіння, Київ-Ужгород, Київ-Кривий Ріг та Дніпро-Трускавець. Зсередини вагони нічим не відрізнятимуться від звичайних. Лише в купе з сусідкою точно буде жінка. Придбати такі квитки можна у мобільному додатку «Укрзалізниці». До прикладу, у 8-му вагоні потяга «Дніпро-Трускавець» усі купе – жіночі. А от тим, хто заправляє свій транспортний засіб пальним, варто бути готовим до здорожчання цін. Адже з 1 липня акцизи на нафтопродукти та ПДВ повертаються до рівня 24 лютого 2022 року. Тобто замість 7% знову буде 20%. І як це в абсолютних значеннях, то це приблизно десь від 5 до 7 гривень відбудеться здорожчання ціни палива з 1 липня. 1 липня також розпочинається вступна кампанія до вишів. Аби вступити до вищого навчального закладу України, абітурієнти мають зареєструвати свої електронні кабінети та завантажити туди необхідні документи. Покроковий алгоритм уже оприлюднений на сайті Міністерства освіти України. Працівники СБУ на Львівщині виявили арсенал зброї у 51-річного керівника держпідприємства лісової галузі на Жовківщині. Зберігав колекцію на території особистого помешкання і наражав на небезпеку усе село, адже не дотримувався правил безпеки. Ручні гранати, протитанковий гранатомет, автомати, пістолети, револьвери та навіть протипіхотні міни. До чого готувався колекціонер – невідомо. Знахідку відправили на експертизу, аби визначити походження цієї зброї, а власника схорону затримали. Служба безпеки України та інші правоохоронні органи безпекового блоку мають право оглядати приміщення та здійснювати перевірку тих чи інших будівель. І в ході такої перевірки було виявлено саме цей схорон, вибухові засоби, які були неналежним чином збережені, їх утилізували. За зберігання зброї без дозвільних документів лісівнику загрожує до 7 років позбавлення волі. На Львівщині 14-річну дівчину, яка збирала ягоди, вкусила змія. Неповнолітню пацієнтку шпиталізували спочатку у місцеву лікарню на Самбірщині, а згодом перевезли до реанімації Західноукраїнського спеціалізованого дитячого центру. Тягнулася до ягоди, а за палець вкусила змія. Найімовірніше, карпатська гадюка. Хоча ані дівчина, ані батьки не помітили, який саме це плазун. Потерпілій стало зле. Раптово почала набрякати рука. Стан дитини стабільний. Спостерігається, власне, наростання набряку ураженої кінцівки. Тобто, якщо це був набряк в ділянці фаланг правої кінцівки, то зараз він поступово росте до плечової ділянки. Лікар-анестезіолог Тарас Борачук каже, що в Україні офіційно сироватки проти зміїної отрути немає, тому доводиться лікувати симптоматично. Терапія полягає в тому, щоб давати антикоагуляційну терапію пацієнтам, контролювати власне симптоматику в плані знеболення, в плані дезінтоксикаційної терапії і власне контролювати місце укусу і розростання і прогресію набряку і синюшності. Нагадаю, сезон укусів змій у розпалі. Зазвичай плазуни найактивніші впродовж 5 місяців з кінця весни до початку осені. Отож, рятувальники закликають і дорослих, і дітей бути обачними. Якщо ви помітили змію, не панікувати та не робити різких рухів, а повільно від неї відійти. Якщо ж плазун таки вкусив, не накладати джгут, не відсмоктувати отруту, а звернутись по допомогу до медиків. Розгляд справи президента Української асоціації футболу Андрія Павелка ще раз відклали. Суд, який сьогодні розглядав апеляційну скаргу захисту про зміну запобіжного заходу головному футбольному чиновнику країни, знову оголосив перерву. Тож Андрій Павелко сидітиме в СІЗО ще як мінімум тиждень. 10 днів тому судді апеляційного суду вже оголошували перерву, аби ознайомитися з доповненнями до апеляційної скарги, які подали захисники Андрія Павелка. Сьогодні ж тижневу паузу у справі попросив взяти сам Павелко, який приєднався до засідання онлайн.
Голова Української асоціації футболу найняв нового адвоката, якому теж треба час, аби ознайомитися з матеріалами справи. Ваша честь, прошу розглянути правопокани моєго адвоката Андрія Маніта. Дякую. Для інших адвокатів Андрія Павелка це прохання стало несподіванкою. Ми до цього засідання взагалі не знали про те, що укладено новий договір. Я так розумію, знав тільки Денис Бугай. Але це право клієнта. Тобто його обмежити в цьому праві не може. Я так розумію, це адвокат місцевий. Колегія суддів рішення прийняла, не відволікаючись на перерву. Питання захисника адвоката Манькута підлягає до задоволення. Справу слід відкласти, щоб не порушувати право підозрюваного на захист, це його право. Тож наступного разу у залі суду зберуться за тиждень, 7 липня. Можливо, тоді вирішать, чи змінювати запобіжний захід. Нагадаю, що два тижні тому у Шевченківському районному суді міста Львова Андрію Павелку за клопотанням прокуратури обрали запобіжний захід тримання під вартою терміном на 60 діб. Саме це рішення адвокати футбольного функціонера, якого, нагадаю, підозрюють у розкраданні коштів на будівництві заводу із виготовлення штучної трави для футбольних полів, нині намагаються оскаржити. Ще одне вільне крісло може з'явитись у президії Львівської обласної ради. На початку квітня обласні обранці відправили у відставку з посади голови Ірину Гримак, а сьогодні заявку на складення повноважень написав її перший заступник Євгеній Гірник. Про це Євгеній Гірник повідомив на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Пояснив, що причиною звільнення стала хвороба. На жаль, проблеми зі здоров'ям та необхідність тривалої реабілітації не дозволяють мені повноцінно виконувати свої обов'язки. Водночас вірю, що розпочаті процеси незалежного аудиту майна спільної власності та прозорого конкурсу на посаду керівника відповідного управління будуть завершені результативно. І Львівщина триматиме лідерство якісних державних змін. Перший заступник голови Львівської обласної ради Євген Гірник. Заяву представника партії «Батьківщина» на звільнення з посади першого заступника ще має підтримати сесія обласної ради. Якщо депутати дадуть зелене світло, то в президії залишиться одна людина. Обов'язки голови й надалі виконуватиме Юрій Холод. Нагадаю, найближча сесія Львівської облради відбудеться у вівторок, 4 липня. На порядку денному, окрім цього, майже три десятки питань. В Україні продовжують ремонтувати автошляхи поруч із польським кордоном. Цього разу відновили дорогу завдовжки 46 кілометрів від Самбора до пункту перетину Нижанковичі-Мальховіце. Який вигляд має нова траса, які шляхи ще планують відремонтувати, дивіться в матеріалі Віталія Ковели. Михайло Мендзяк, мешканець села Чаплі. Добрий день, вас вітаю, старий пень. Чоловік часто їздить своїм бирчиком трасою міжнародного значення, яка перетинає його населений пункт. Тракторист запевняє, автошлях після ремонту не впізнати. Він сучасніший, безпечніший і комфортніший. Каже, не всі водії вірять, що такі дороги є в Україні. Їхали два східняки на фурі, вони тут проїжджають, і один до другого, вони мають і рації, ні? І спілкуються. Ти знаєш, що каже, ми вже в Польщі, а наш шофер їде... Там фура стоїть наша в селі, тут має один такий. Каже, ні, ні, хлопці, ще 35 кілометрів до Польщі. А вони думали, що вони вже по Польщі їздять. Майже півсотні кілометрів відремонтували за 33,5 мільйони євро. Кошти українцям надали поляки в кредит під мінімальні відсотки. Польські компанії допомагали і відновлювати автошляхи. Дуже багато компаній, які працювали в Україні, вони почали їхати з України, тому що дійсно бойові дії. Але для нас було не дуже приємно. Такою несподіванкою, коли до нас наші колеги з Польщі, з Другбуду, як і весь польський народ, подав руку підтримки і сказали, хлопці, ми готові працювати. Ділянку завдовжки 46 кілометрів розширили та заасфальтували. Там замінили мережі, облаштували тротуари, дорожні знаки, розмітку та освітлення. А також відновили 12 мостів. Тут діє діючий пункт пропуску Смільниці. Який трафік зараз ми маємо? Це завдяки дорозі. Де є збудована нова дорога, відживає населений пункт один, другий, розбудовується інфраструктура, появляється нове дихання, нове життя. На усі виконані роботи представники будівельних компаній дають гарантію. Відповідно до контракту на автошлях гарантія 8 років.
на елементі конструктиви, на окремі конструктиви там є інші терміни гарантії. Представники усіх відповідних служб проінспектували відновлену дорогу Самбір-Нежанковичі. Кажуть, полотно відмінне. На карті ж демонструють, що вже зробили, а що мають. Завершені роботи на ділянці Грушів, Яворів, Нежанкович, Мальховіце і, відповідно, Смільниця. Загально ми роботи плануємо завершити десь в такий час наступного року, вже саме на ділянці Рава-Руська-Червоноград. Михайло Мандзяк не натішиться дорогою. Знову кудись їде своїм тракторцем. Слава Україні! Героям слава! Захоплені від нової інфраструктури і місцеві пастухи з коровами. Тепер вони ходять не пасовищем, а за асфальтованою переправою. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі». У цей день, 82 роки тому, до Львова увійшли німецькі війська. Один із керівників ОУН, Ярослав Стецько, прийняв історичне рішення. Проголосив про відновлення нашої державності. І хоч проголошена українська держава проіснувала лише 10 днів, ці дії стали поштовхом для розвитку українського збройного опору. Головним місцем проголошення акту відновлення української держави став Палац Любомирських на площі Ринок 10. Великий напис «Тут народилась львівська кава» висить під балконом, на якому зачитували акт. Відтворили минулі події сьогодні у Львові. З балкону знову пролунали історичні слова, які виголошував Ярослав Стецько. Волею українського народу організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. За декілька днів українці проявили верх самопосвяти і самоорганізації. Органи управління української держави створилися по всіх містах, по всіх селах, по всіх містечках. І це була надзвичайно велика праця. Але вже в липні німці почали арештовувати українців, причетних до проголошення акту відновлення української держави. Ярослава Стецька та Степана Бандеру відправили у німецький концтабір. 11 липня 1941-го німецька окупаційна влада повністю заборонила діяльність українських організацій. Муніципальному стрілецькому тиру у Львові бути виконком погодив відновлення будівлі. Новий спортивний об'єкт облаштують на вулиці Лисенка, 23Б. Львів'яни Павло і Юлія Коростельові, а також Анастасія Німець нещодавно здобули золоті медалі на Європейських іграх з кульової стрільби. Наші спортсмени могли б підійматися на п'єдестали ще частіше, якби мали більше можливостей для тренування. До того ж, спортивна база у центрі Львова заохотила б до тренувань нових спортсменів. Тирів багато не буває. Чим більше ми будемо мали баз підготовки стрільців, тим більше будемо мати медалей. Тир матиме два поверхи. На першому рівні – 18-метрова дистанція для стрільби з лука, а на другому – основна дистанція для кульової стрільби до 50 метрів. Планують використовувати і дах. У теплу пору року на третьому рівні теж проводитимуть заняття. У мерії обіцяють зробити стрілецький тир інклюзивним та доступним для всіх, хто захоче займатися стрільбою. Проєкт реалізують за кошти меценатів. Кордон-рейс. Такі спортивно-тактичні змагання прикордонників відбулись на Львівщині. Захід організували вперше. У ньому взяла участь команди усіх підрозділів 7-го прикордонного загону. Як вони долали перешкоди і що булькало в казанах поряд зі стартом, дізнаєтесь у сюжеті Алли Васьковської. У лісі 2 кілометри під дощем через 18 перешкод. 7 команд прикордонників львівського загону випробовували свої сили у спортивно-тактичних змаганнях «Кордон-рейс». Вони відбувалися вперше. Слоган наших змагань – це «Згуртовані заради перемоги». Основна ціль цих змагань – це об'єднати людей в команди, отримати задоволення від гри. На них чекають перешкоди, емоції, командна робота. По лісу будуть долати як природні перешкоди, так і ті, які ми для них підготували. У кожній команді 8 військовослужбовців. Першими стартують шагині. За півгодини вже під дощем до початку готуються військові з ВПС «Краківець». Олі, олі! Краківець! Чемпіон! 3, 2, 1!
Поки одні прикордонники долають складну дистанцію, їхні колеги змагаються у гастрономічному конкурсі. У казанах шкварчаті булькають борщі, плови і бограчі. Кожен шеф-кухар запрошує заглянути під кришку. Це наша улюблена страва. У нас сьогодні не неділя, то бограч. А якщо неділя, то варенька. Бограч в перекладі означає казан. Гуляш-пастух. Як правило, використовували пастухи цю страву. Що це буде? Це буде плов. Плов самаркандський. З польової кухні повернемось до змагань. Кожну перешкоду команда має долати разом і допомагати одне одному. Умови проходження дистанції ускладнював дощ. Лило, мов з відра. Тому втриматись на руколазі, іти слеклайном, стрибати дерев'яними колодами чи лізти канатом було дуже складно. Ніколи не забудеться ті враження. Дощ додав своїх емоцій, так, спецефекти були природні. Це настільки драйвово, так круто, класно. Хотів би, чесно, ще раз в суху погоду пробігти це, відчути, яка є різниця в часі, в силовому навантаженні. Не лише в супроводі дощу, а іноді димових завіс учасникам кордон рейс довелось повзти по-пластунськи, стрибати колесами і тягнути спільними зусиллями автівку. Все потрібно зробити згідно з правилами і якомога швидше, щоб на фініші показати кращий час, ніж суперники. Найважче на дистанції це, напевно, було перелазити ці колоди і канат. Якби мені здається, моя команда, я б навряд чи пробігла. За підсумками змагань «Кордон Рейс», перше місце посіла команда відділу «Смільниця». Друге місце вибороли прикордонники «Сянок», а бронза дісталась військовослужбовцям «Равируської». У гастрономічному конкурсі перемогу виборов – бограч-гуляш і самаркандський плов прикордонного відділу «Смільниця». Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі». Це всі новини п'ятниці від служби інформації. Попереду вихідні, стартує лавандовий сезон, тож проведіть ці вихідні з насолодою. На все добре!